Правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків в лісових господарствах Косівського району. Виявлено близько 1000 кубометрів лісоматеріалів різних порід без відповідного документального супроводження. Всі обшуки здійснені за ухвалою суду і під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Поліція мала намір виявити, зафіксувати і вилучити речі та предмети, які свідчать про можливу злочинну діяльність у лісообробній галузі. У результаті санкціонованих обшуків правоохоронці виявили близько 1000 кубометрів лісоматеріалів різних порід, як сировини, так і готової, оброблених брусів і дощок. Підприємці не змогли надати правоохоронцям відповідних документів, які підтверджують походження деревини. Також під час перевірки з'ясувалось порушення облікових норм лісообігу. Відтак, деревину та обладнання для її обробки правоохоронці вилучили. У ході досудового розслідування буде проведено ряд слідчих дій, спрямованих на встановлення походження деревини, а також на осіб, які можуть бути також причетними до незаконної рубки лісу. На даний час триває досудове розслідування. Прикарпатська поліція вживає заходів щодо запобігання злочинам у сфері лісових ресурсів, зокрема активно протидіє незаконним вирубкам лісу. Відтак, повсякчас правоохоронці проводять профілактичні операції в місцевих лісгоспах. Їх оперативному реагуванню сприяє співпраця з краянами, котрі небайдужі до нелегальних дій лісопорушників. Михайло Березень, Михайло Тімоков. Новини на Вежі.